Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. На Миколаївщині протягом доби кість інфікованих коронавірусом не збільшилась. Керівництво Миколаївпастрансу пом'якшило умови для пасажирів під час карантину. Для жителів одного з сіл Миколаївщини цей рік може стати неврожайним. Станом на 10.00 25 травня у Миколаївській області не виявлено нових підтверджених випадків COVID-19. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. У Миколаївській області зареєстровано 281 випадок захворюваності COVID, що за дві доби у нас складає однакову суму, тобто нових людей не виявлено. Ситуація по районах залишається незмінною. Також не виявлено нових летальних випадків, а за цю добу одужало 3 хворих, тобто зараз ми маємо вже 120 осіб. І ці троє вже здорових людей. Два чоловіки, один з братського району, йому 69 років, один чужноукраїнська, 35 років, і також чужноукраїнська дівчинка, якій 4 роки. Без перепустки з місця роботи, але у засобах індивідуального захисту і з обмеженням на кількість пасажирів у салоні. На комунальному підприємстві «Миколаївпастранс» змінили правила перевезення під час карантину. Катерина Коляда – жителька Миколаєва. Жінка говорить, користується усіма видами транспорту, бо має довідку з місця роботи. До відміни правила проїзду за перепустками з місця роботи ставиться неоднозначно. Тут як сказати, з якого боку дивитися. Багато хто працює неоформленими, їм доводиться викручуватися. Я вважаю, що карантину треба дотримуватися, тому що це здоров'я і життя. Валентина Сафронова тимчасово не їздить у транспорті, бо немає спеціальної перепустки. Говорить, зняття цього обмеження полегшить життя літнім людям. Давно не треба було ці пропуска. Давно не потрібні ці перепустки, тому що пенсіонери ходять у каси, стоять у скажених чергах і пішки ходять. І я особисто ходила пішки, тому що потрібна була перепустка, а у мене її не було. Ви знаєте, цей ковід буде ще роки два. І що нам пішки весь час ходити? Неправильно. Треба було продумати, більш ретельно продумати. Інші обмеження на перевезення пасажирів триватимуть і надалі. 23 мая ми почали возити всіх пасажирів без. З 23 травня ми розпочали перевозити усіх пасажирів без пред'явлення перепусток. Обмеження залишились тільки щодо кількості людей, яких ми можемо перевозити. Це 27 людей. А також усі пасажири повинні перебувати всередині автобуса у масках. Хочу також повідомити, що залишились обмеження щодо перевезення пільгових верств населення. Вони можуть скористатися даною послугою безкоштовно з 10 ранку до 16 дня. Залишилось обмеження з 6 ранку до 10 і з 16 до 19, коли вони, користуючись нашими автобусами, повинні за цей проїзд заплатити. Навчально-виховний комплекс у селі Мирне Вітовського району планують оптимізувати. З 5 класу учні їздитимуть на навчання до села Шевченкове, що за 15 кілометрів. Сьогодні у Мирному відбулись громадські обговорення. Світлана Сафронова – мати третьокласниці Мирнівського навчально-виховного комплексу. За рік доньці доведеться відвідувати інший навчальний заклад за 15 кілометрів від дому. Жінка розповідає, старшого сина протягом 7 років возять до школи у селі Посад-Покровському на Херсонщині. Від цього багато незручностей. Не значить, що це буде краще. І навчання, якість навчання, і якість харчування, і також не обов'язково дитина може добре влитися в колектив. Ну ось тому це таке для нас дуже болюче питання. А возити – це теж не вихід. Я не бачу виходу. 15 кілометрів щодня – це 30 кілометрів на день. І я не бачу, яка з цього буде, що зекономить наша ОТГ. Тому що все одно зарплата водієві, треба якийсь супроводжуючий, так, хто буде приглядати, хто буде відповідати за дітей. Ми дуже хвилюємося. Анастасія Рисаненкова говорить, дорога від села Мирне до Шевченкового погана, тому за дітей дуже переживають. Я не хочу, щоб він навчався в другій школі, так як у нас дуже велика школа і є свої учителя. І ви бачите, які на світлі і спортзал, і бібліотека, і кабінети. А йому їздити треба в одну сторону 15 кілометрів і в другу 15 кілометрів. Мені треба буде дитину потім піднімати 6 зранку. Я переживаю за нього, щоб він так далеко їздив, все-таки і дорога не сильно в нас хороша учасник.
На громадське обговорення зібралось понад сотню селян. Начальниця відділу освіти, молоді та спорту Шевченківської сільської ради Тетяна Гончаренко розповіла присутнім про проведений аналіз малокомплектних шкіл. Таких в об'єднаній територіальній громаді три, зокрема школа у Мирному. Її юридичний ступінь з другого планують понизити до першого. По всім аналізам, якби це найбільш такі заклади з маленькою наповнюваністю учнів. Ну, Мирнівський НВК – це і садочок. Ви ж знаєте, що має в своєму складі і садочок, і школу. На сьогоднішній день 47 дітей в школі навчається, це початкова і середня школа, і 12 дітей в садочку. Голова Шевченківської сільської ради Тетяна Шакунова на громадські обговорення не приїхала. На сьогодні освіта отримує 73% від всіх видатків в ОТГ. А державну субвенцію малокомплектні школи, можливо, не отримуватимуть з 2021 року. Держава буде надавати подальшу підтримку малокомплектним школам, але якщо вони будуть мати юридичний ступінь початкової школи. Ми просто своїм бюджетом не опануємо. У нас дуже розгалужена мережа, у нас не буде вільних коштів, тому що окрім освіти є ще інші, не менш важливі напрямки. В опорній шевченківській школі є один автобус для підвозу дітей, а з залишків цьогорічної субвенції планується придбання ще одного шкільного автобусу. Включили Шевченківську опорну школу в перелік закладів на співфінансування держбюджет і місцевий бюджет у співвідношенні 90/10% для придбання також ще одного шкільного автобуса, який відповідає всім вимогам ДСТУ, який має 31 посадкове місце, який має паски безпеки. Кожний раз ризик на дорогу, автобуси теж желають іноді лучшого, як за ним будуть смотреть, виправляти, як говориться, гололіди, взагалі аварійні ситуації може бути. Це кожен раз відправить свого дитину і не знає, що може случитися. Якщо навчально-виховний комплекс оптимізують, без роботи залишиться і близько 10 вчителів. Ведеться мова про скорочення чисельності працівників і скорочення штату. І ніхто нас не забезпечить роботою. В опорній Шевченківській школі нам місця немає, про що говориться завжди. Там своїм вчителям не вистачає годин. Там, якщо раніше було потрібно вчителя математики, вчителя англійської мови, то я думаю, що до цього часу вони цю вакансію закрили. Депутатка Шевченківської сільради та голова профільної депутатської комісії Тетяна Мілінг говорить, у рамках освітньої реформи оптимізація відбудеться, тож треба підготуватись силами громади. Наближається 21 рік і можуть виникнути у нас дуже серйозні проблеми. А підготувати батьків, якось напрацювати і знайти вихід з цієї проблеми, коли не буде грошей на оплату, наприклад, працівників, шкіл, коли ми не будемо розвиватися, а будемо тільки проїдати, треба ж думати про розвиток також. Тому начальник відділу освіти, голова ОТГ, мені здається, може не зовсім своєчасно треба було раніше це робити, але підняли це питання, і ми в цьому ключі почали працювати. Мирнівський навчально-виховний комплекс включає дитячий садок із 12 вихованцями та школу 1-2 ступенів, у якій навчається в цьому році 47 учнів. Ми розуміємо сільську раду, ми розуміємо позицію директора Шевченківської школи. У них зменшилась також кількість дітей, дуже зменшилася. Їм потрібні наші діти для наповнюваності класів. Хоча в матеріальному плані і візуально школа їхня стара. І я вважаю, що в нас комфортніші умови для навчання наших дітей. Ну і найголовніше, що відповідно до закону, діти повинні навчатися в школі, яка знаходиться найближче до місця їхнього проживання. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Через відсутність дощів аграрії села Лупареве Вітовського району можуть лишитися без врожаю. Чи можуть підприємці розраховувати на підтримку від держави – дивіться у нашому сюжеті. Ось бачите, там навіть в місті говорили, що 20-х числах прийшов дощ. У нас ви бачите, що сухо, нема суха. Формування корня немає, тому що засуха.
катастрофічна засуха. Сергій Борисенко разом з друзями протягом 20 років займаються вирощуванням сільськогосподарських культур. Оформлені як фізичні особи-підприємці другої групи. На близько 300 гектарах землі сіють переважно пшеницю, ячмінь, соняшник. Чоловік говорить, з такою посухою зіштовхнулись вперше. Починає з осені, влаги не було, пішов пізно дощ, посіви вийшлися пізні, тобто слабі. Добре, що зима була така більш-менш тепла, і фактом рослини розвивалися. Ну, сніга, як такого, теж не було, і тому в основному запаси, де вологи на весь період, це за рахунок сніга, то ви бачите, яка в даний час складається ситуація. Потім, якщо подивитися весну, теж там в березні прийшов дощ, а потім квітень повністю засушливий, і травень також. В зв'язку з цим ви бачите, що, в общем, якщо є там стани, да, приділення, яка вона по стану пшениця, там і задовільний, незадовільний, це взагалі це катастрофічний просто стан. Навіть якщо дощ піде, мені кажеться, що він нічого не спасе, якщо оце пізні ці дощі підуть, тому що вже як коло сформований, сама та ж дуже рослина сама сформована вже. Так що одне, що просто надіжда, що може там зерно наліться і буде там по крупності щось. Ну. Колега Сергія Борисенка Сергій Левченко говорить, що врятувати врожай із близько 100 гектарів не вдасться. Вердикт такий, що його передіскувати, тут нема що косити. Нема що косити, навіть затрати на комбайн себе не оправдають. І пшениця, і ячмінь все згоріло, все, да. Надіжда на підсолнух, якщо будуть дощі. Якщо дощів не буде, то не буде і підсолнуха. Староста сіл Лимани і Лупареве Галицинівської ОТГ Наталя Панащій розповідає, раніше діяла програма, за якою аграрії могли отримати компенсацію в разі втрати врожаю. До децентралізації у адміністраціях районних були сільгоспуправління. І в випадку таких катастрофічних неврожаїв або засух, вимерзань, створювалася комісія, виїжджали і на рівні держави вирішували, надавати допомогу чи не надавати, в яких розмірах. На сьогоднішній день цього механізму немає. Сільгоспуправління просто скоротили. На рівні ОТГ таких також механізму ще створення такого сільгоспуправління немає. В цьому році просто приїхав, думав так само підготувати ці акти на списання. Все. Ну, я звернувся в те приміщення, прийшов, то там вже це сократили це сільгосуправління і десь з березня сказали, що вже його не існує. Каже, що должна, якщо сформована є ОТГ, то на базі ОТГ треба сформувати теж комісії. Ну, в даний час просто немає механізму, як це правильно сформувати, як це зробити. Голова Галицинівської ОТГ Іван Назар говорить, зараз обстеженням земельних ділянок займається відділ земельних ресурсів Галицинівської ОТГ. Незважаючи на те, що хоч вони розпалися, у нас працює відділ земельних ресурсів, яке має право обстежити земельні ділянки, зробити акт обстеження на втрати і подати це в вищі органи цієї інстанції. Кожен підприємець має право написати заяву, прийти в сільську раду. Виїжджає група, тобто комісія, оцінює збитки, пишуться відповідні акти і надсилається в органи, які займаються цим питанням, по виділенню коштів для відшкодування. Район, область і Київ. До нас звернулося 3 людини з Прибузького, з Лиман і з Балабанівського наділа, на яку виїжджала комісія сьогодні по обстеженню. З села Лупарів до нас не звертався поки що ніхто. У разі виникнення надзвичайної ситуації природного характеру, яка за собою понесла шкоду посівам і призвела до втрати загибелі, сільгосптоваровиробник має право на відшкодування, компенсацію збитків. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 415 від 29 березня 2002 року. І ця постанова надає йому право отримати компенсацію як з місцевого, так і державного бюджету в залежності від локалізації і від характеру природної ситуації, яка виникла. За умов, якщо такий сільгосптоваровиробник виконає весь перелік необхідних дій, збере всі документи, передбачені цією постановою номер 415. Взагалі, якщо сільгосптоваровиробник він у своїх кведах має відповідний квет, який визначає його сільгосптоваровиробником,
то незалежно від форми оподаткування, він може претендувати на відшкодування, на компенсацію таких збитків. У будь-якому разі жодна фізична особа підприємець не позбавлена права зібрати пакет документів і звернутися до ОТГ або райдержадміністрації, або навіть облдержадміністрації зі своїм запитом і отримати вмотивовану, обґрунтовану відповідь від цих органів, або стосовно задоволення їхніх потреб, або стосовно відмови у покритті компенсації цих збитків. Кошти з резервного фонду бюджету виділяються за загальним правилом на безповоротній основі. Але якщо мова йде про суб'єкти господарювання не державної форми власності, тобто приватної, або тих суб'єктів господарювання у статутному фонді, яких корпоративні права держави становлять менше ніж 51%, то такі кошти виділяються через головних розпорядників лише на умовах повернення. Вікторія Андрушків, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Миколаївські спортсмени та військовослужбовці у пам'ять про лейтенанта військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Майкла Мерфі та українських військових провели відкрите тренування з кросфіту у сквері серця міста. До відкритого тренування долучився Сергій Шаталов, заступник командира 1-го окремого батальйону морської піхоти. Чоловік говорить, лейтенант військово-морських сил Сполучених Штатів Америки Майкл Мерфі був морським піхотинцем, тому 15 військових їхнього батальйону прийшли вшанувати його пам'ять. В оригіналі даний комплекс виконується в бронежилеті. Вага бронежилету повинна бути не менше 9 кілограмів. Так як ми військовослужбовці і всі завдання ми виконуємо в засобах індивідуального захисту, тому ми сьогодні, для нас це не в новинку, використовувати засоби індивідуального захисту, тому ми сьогодні в бронежилетах. Анастасія Копиця прийшла підтримати свого чоловіка Юрія. Я вважаю, що це для нього дуже важливо та відповідально. Приймає він дуже часто в таких заходах участь. Тому сьогодні ми тут. Я вважаю, що це дійсно дуже важко, тому що потрібна дуже велика витривалість для того, щоб пробігти цю відстань. Також дуже велика сила потрібна для того, щоб пробити підтягування, віджимання та присідання. В принципі, нормально йшло. Останній біг підкосив на через судороги. Впродовж комплексу все, в принципі, нормально йшло. Останній біг підкосив. Почали зводити судоми в ногах. Перше коло ледве пробіг, у другому розбігся і тримав свій темп. Тренування проводиться четвертий рік поспіль. Перші два були менш масштабними, ніж цьогорічне, говорить організатор Валерій Кисіль. Головна мета сьогодні – це вшанувати бійців, які загинули на сході України під час бойових дій. Ця традиція вона прийшла з Сполучених Штатів Америки, ми її трохи перейнімаємо, і небайдужі люди приходять, виконують фізичні вправи. Вони і так взагалі б то тренуються, тобто для них це не новина. Але в цей день, 25 травня, по всьому світу виконується цей комплекс, і наші українські хлопці вони доєдналися до цього. Ніна Булах, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вечора. На все добре.